Психології це дуже тонка річ. Блін, я таке на камеру не робив. Намацав. Мені прикро показувати, як я мучусь. Добре, вона виворачується. Вижимається. І нас сюди. Все. Каже, знімай штани, як казав Ляшко. А тут іще штани. Знаєш, воєнний, тіло марзнути не должно. Хто не лайник, то москаль. В ноги вам плює Паскаль. Ой. Довбане здоров'я. Бувайте здорові та без моєї крові. Я полікуюсь, ми ще побачимось. Психологія, вона така.